Доброго вечора, шановні. Сьогодні у нас такий був холодний день, а під вечір, то зараз теж холодно, але подивіться, які там хмари. Ось так чудово виглядає. Прямо вийшла з хати і хочеться показати. От таке, бачите, небо. От над нами голубе, гарне, чисте. А там от над океаном, от таке над заливом. Там залив, річка, де я показую, що там. І ось такі хмарки. Отака краса. А це вже мої нарциси цвітуть, жовтенькі. Бачите, яка краса. А от там от будинок такий цегляний. Це будинок для престарілих. Цивілізація кругом є, але не така бурхлива, як хотілося би, правда? Ось отак. А це сонечко сідає. Отам відблиск такий. Промінчики, дерева. Оце. Це ще порядок тут трошки треба робити. Ну, але все, всьому свій час. От така у нас вечірня пора, якою хотілося поділитися. Пташки вже співають, вже відчувається весна, весняний настрій. Бачите? Ось воно. Вон вони підспівують. Так що з вас лайк за таку природу. Підписуйтесь, буде вам сигналчик для нового відео, як вийде. Якщо підписана, я так розумію, бо до кого я підписана, то зразу вискакує, о, свіженьке відео. І спілкування є. Ви думаєте, як? Це великі гроші? Це для спілкування, хочеться поділитися, інші враження, інше життя. В житті все міняється. Кому на краще, кому на гірше. Але треба радіти, що ми живемо. От, дякувати Богові здоров'я трошки, настрою трошки, оптимізму, і все буде добре. Вон там люди ходять собі, прогулянки роблять внизу. Бувайте здорові! Мирного неба вам!